2.20 примерно, 2.30. Был взрыв. Все в пыли, и мы только сейчас только что попали. Оно в панике по стоком выбежали, оделись. Все в дыму было, не могу объяснить. Сложно. Все в дыму, запах непонятный чего-то. Тут горит, там. Мого тата сьогодні вночі прилетів в КАП, і він мені вночі зателефонував, сказав, що будинка, ні криші, ні дверей, нічого немає. Але дякувати Богу, що він живий. Це саме головніше, що він живий. Ой, в них собачка ще бігає? Так, там аж три собачки. Всі цілі? Всі цілі, але ми прийшли сьогодні вранці з чоловіком, собачки плакали, у них були сльози.